Слава Україні, слава нашим героям. Телеканал «Репортер» вже 8-й день поспіль продовжує висвітлювати жахливі події, які відбуваються в Україні на тлі вторгнення Російської Федерації. Зараз ми виходимо на зв'язок з волонтерською групою в Ізраїлі, яка допомагає нашій країні. Пані Анастасії, пане Дмитро, вітаю вас, дякую, що приєдналися. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яку допомогу сьогодні надає ваша волонтерська організація, з ким ви тримаєте зв'язок в Україні, та як дізнаєтеся про найнеобхідніші потреби, які сьогодні існують? Ну, по-перше, хочемо почати з того, що ми не є благодійна організація, офіційно ніде не зареєстровані. Ми всі з України, нас велика кількість людей з України, проживаючих у Ізраїлі. Всі наші рідні, близькі, друзі знаходяться зараз в Україні. І батьки, так, і мої батьки також. І коли ми почули про всі ці події, ми майже зразу вирішили зібратися. Знайомі, всі знайомі з одного міста. Спочатку це було місто Дніпро, потім до нас приєдналися інші міста. Харків, Одеса також з нами. Ти з якого міста? Прилуки. Прилуки. Да вся Україна у нас тут. І ми вирішили, що потрібно спасати, якось допомагати. І буквально за пару годин було вирішено, що у суботу будемо робити мітинг у нашому місті Ашкелон. Ми проживаємо у місті Ашкелон. Це також прифронтове маленьке містечко численністю 150 тисяч чоловік. Ми знаємо, що таке сидіти у погребах. Ми знаємо, що таке сидіти. В нас це називається мамат, захищене приміщення. І прийшло 500 чоловік. Для Ашкелона це дуже багато, дуже багато. Ми всі просили і досі просимо в Бога, щоб все було добре. Потім до нас стали приєднуватися люди. Ми вийшли у ефір, у Фейсбук. Люди з інших міст стали до нас писати, дзвонити. Ми також хочемо разом з вами. Приєдналися Хайфа, Ейлат, Беєршева, Тель-Авів. Усі. В Тель-Авіві мітинги були, ви самі бачили, мабуть, які. Там було більше, ніж 20 тисяч чоловік. Ми робимо максимум, ми хочемо надати дуже велику підтримку, яку тільки можемо, що є в наших силах. Хочеш Скажіть, додати? Будь ласка, що... Так. Скажіть, будь ласка, що взагалі... Слухаю. До цього, що в мене путались в питаннях. Хочу сказати, що 140 тисяч мешканців міста Ашкелон – це 140 тисяч мешканців усіх. Тут і корінні жителі. А російська спільнота, ну, російськоговоряща спільнота, тут не велика, але не настільки, що вау, допустимо. А так у нас небайдужих людей дуже багато. Щоб ви пані зрозуміли, у нас наш пунктик, який ми організували з друзями, ми всі добровільці, ми кажемо, що ми не організація, ми всіх попереджуємо, ми не організація, ми люди, які хочемо допомогти всім, чим тільки можна, допомогти нашій батьківщині. Ми не приймаємо жодних коштів, жодних. Вся допомога тільки те, що приносять люди. Ми робимо списки, ми кожен день оновлюємо ці списки. Ми виходимо на зв'язок із Україною, із нашими хлопцями, у кого є друзі вже на передовій, у кого є рідні у Харкові. І ми отримуємо такі повідомлення, коли люди пишуть, що жінка з маленькою дитиною сидить у підвалі такого-то дому і терміново потрібне якесь харчування для дитини, бо в жінки молоко пропало у грудях. І ми стараємось максимум це зараз запровадити. У нас по всьому Ізраїлю зараз люди, у нас у WhatsApp-групах чати, ми обмінюємося. Ось буквально вчора у Харкові жінка шукала стоматолога, бо встановила тимчасову пломбу,
і там пішло вже зараження, пішло запалення до головного мозку, там вже голова болить, криче, плаче, допоможіть, людоньки. Так ми тут зразу почали шукати стоматолога і знайшли, передали контакти, хто у Харкові може хоч якусь допомогу надати людині. Ми і також і таким займаємось, і так. Пані Анастасію, скажіть, будь ласка, що здебільшого приносять ізраїльтяни з гуманітарної допомоги? Можливо, це ліки, можливо, це теплі речі, можливо, це засоби індивідуальної гігієни. Розкажіть, будь ласка. Абсолютно все. Ми також дивимось новини. І коли люди побачили, як зруйнували родільну будівлю, коли побачили, що матері та народжують у в яких умовах у підвалах, в нас неймовірна кількість підгузків, неймовірна кількість. Ця кімната, в якій ми зараз сидимо, ми звідси вчора вивезли цілу фуру 6,5 метрів довжиною, тільки підгузків. Просто неймовірна кількість підгузків. Дитяче харчування, сухе в порошках, яке розводиться, бутилочки, соски, ліки для дітей також. Всі, будь ласка, всі приносять, всіх і студіти, всі, будь ласка, всі знають, що вони, що потрібно на перші дні і що важко достати. Так приносять суміші, приносять всякі кашки, приносять бутилочки, пустишки, пільонки, забув просто трошки українську, вибачайте. Все, що треба, приносять, я вам скажу більше, приносять також, не забувають про дівчат, які тільки народили, що треба спеціальні трусики для і особиста гігієна для після пологового періоду. Все приносимо, все пакуємо, підписуємо на російській, на українській мові, щоб зрозуміли люди, наприклад, медикаменти. Люди приходять, інколи не знають, що треба. Ми їм проводимо пояснювальну роботу, що треба купляти, що треба приносити. І стараємося лучше опакувати. Також у Ізраїлі є така, ми зіткнулися із такою невеликою проблемою, тому що ми не можемо купувати в аптеці ліки просто так, як люди купують в Україні. На кожен препарат має бути рецепт від лікаря. І це дуже дуже тяжко. Але наші люди знаходять все, що можна, знаходять такі речі, які є тільки у клініках, які навіть у аптеках не продаються. Також із нами виходять на зв'язок лікарі, медсестри, які також або із України, або просто не можуть сидіти осторонь і пропонують щось, якісь медикаменти, які можна дістати тільки у клініці. Буквально сьогодні лікар нашого міста... Можна похвастатись. Лікар сімейний нашого міста... За свої кошти. Євген Козачок разом із дружиною від своєї родини зробили нам аж 4 коробки, 4 ящики... 5 коробок, вибачте. Це... сумка екстреної допомоги. First aid kit, це банкіт, вибачайте, це на англійської. Там є все, що треба для першої необхідної допомоги при зупинці крові. Це медичний кіт, який є, з нього все необхідне. Ми додали ще і жгути, і шприци з голками, і комплектуємо, і щоб цей ящик разом з цим портфелем, з усім, ішов як ящик першої допомоги, що якщо це, дай Бог, це пройде, як можна скоріше до наших любимих українців, щоб він відкрив коробку, схватив і пішов врятувати життя. Також, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, як ви... Тальк, бо кажуть, що ноги гниють у тих сапогах, просили якийсь спеціальний тальк для ніг. Ми знайшли тут військовий. Продається тільки у військових магазинах спеціальний тальк, який використовують солдати Ізраїлю. Також зробили дуже багато коробок, відправили учора. Скажіть, будь ласка, як ви комунікуєте, з ким ви комунікуєте в Україні, як відбувається доставка гуманітарної допомоги, чи є якісь складнощі з цим? Дивіться,
Що насчет спілкування? Кожен тут з якогось міста. Я кажу про себе, я з Прилуки. Я спитаюсь зв'язатися з волонтерами, з людьми, які ще там допомагають. Всі кажуть, що є складнощі з приходом до міст середини України і до фронтів. Що, да, є інформація, що є і гуманітарна допомога з Ізраїлю, яка дійшла до Львова, а далі ми не чуємо. Ми зараз, наш, як можна казати, куратор, який нас зібрав, друзів, куратор друзів, він зараз створює базу. Базу всіх волонтерів, які знаходяться в Україні, в, як може, я вибачаюсь, в самому пеклі. Так. Можу, так, щоб з ними співпрацювати і відсліджувати, щоб був якийсь як чек-ін, щоб був якийсь трекінг, щоб бачити, де все знаходиться, як це йде. Ми володіємо інформацією, що лікарі Ізраїлю в дорозі до України. Що вам відомо з цього приводу? Чи готові українські медики якось допомагати та співпрацювати з українськими колегами? Я зрозумів. Ви кажете про компанію Ехуд ве-Ацала ізраїльській, так? Так, так, так. Да, ми бачимо, ми просто не можемо нічого про них сказати, тому що ми з ними не спілкувалися. Це великий медицинський центр такий, який дають першу необхідну допомогу тут в Ізраїлі. Я чув, що вони відправили в Україну багато своїх добровольців. Там дуже обучені люди, які пройшли тут, наскільки я це знаю, обучені люди по першій допомозі, і вони розвертають там штаби. Ми теж почули інформацію від релігіозних общин, яких дуже багато в Україні. Не всім це секрет, що багато євреїв проживали і проживають на території України. Свідоцтво – це Умань, дуже святе місце для євреїв. Вони кажуть, що приймають також українців, які зовсім не касаються єврейства, дають їжу, якісь перша поміч і таке. Насчет таких сотрудничеств, вибачте, я вже перейду на російську, бо... Так, як вам зручно, звісно. 11 років тут важко. Насчет сотрудничества між цими організаціями, нам тяжело щось сказати, тому що ми з ними не зв'язувалися і лично не розмовляли. Вот. Ми хочемо старатися, як призивають теж українські новини, що люди говорите правдивую і перевірену інформацію. Ми теж саме тут, наша політика серед наших друзів, говорити людям правдиву і перевірену інформацію. Якщо ти услышав, не знаєш, що це правда, ми мовчимо. И то же самое мы вам не хотим говорить разные вещи, не проверенные. Вот так. Скажите, так. Я також бачив у вас на сторінці у Фейсбуці, що чи багато в Ізраїлі взагалі добровольців з бойовим досвідом, які готові стати на захист України, тому що я бачив у вас на сторінці у Фейсбуці, що ви збираєте саме на допомогу, щоб укомплектувати таких добровольців з Ізраїлю. Поки що це питання досить не вирішене, поки що це питання відкрите, і ми наразі ми не можемо надати ніякої інформації про це. Так, але ви збираєте, так, там рації, я бачив, для них одяг. Та це більш також для наших хлопців, які просять фонарики, налобні фонарики, якісь наколінники, можливо, балаклави, якщо є термобілизна. У воєнних магазинах ми купуємо такі шкарпетки, знаєте, високі, височезні шкарпетки для воєнних. Це більше зараз все для нас, все для наших хлопців. І таке заключне питання. Скажіть, будь ласка, чи приймає Ізраїль біженців, жінок, дітей з України, та яку допомогу сьогодні вони можуть отримати взагалі від вашої країни, та чи взагалі можливо це? По
наразі, наразі Ізраїль не приймає біженців. Немає в нас такої інформації. Але туристів приймає. В'їзд для туристів до Ізраїлю відкритий. Якщо у вас є якісь родичі або близькі люди у Ізраїлі, зараз є в нас такий закон, що родичі повинні зробити у банку гарантійний чек на суму 10 тисяч шекелів. І з цим гарантійним чеком прийти до МВД у аеропорту. І при таких умовах впускають туристів, і турист може приїхати до нас, переждати якийсь час, але повинен повернутися, відповідно, вилітати через 3 місяці з Ізраїлю. Які сьогодні взагалі настрої в Ізраїлі щодо українського питання, щодо війни, жорсткої війни України з Росією? Чи збираються люди в Ізраїлі ще виходити на мітинги проти війни? Звісно, виходять, кожен день пишемо. В нас тут економіка вже на грані кризи, тому що ніхто ні про що більше думати не може. Всі бізнеси стоять, люди не можуть на роботу ходити спокійно. У нас он хлопці і... Я за свій рахунок взяв, можна сказати, таку неплановану відпустку. Я знаходжуся тут і допомагаю скільки можна і назад на роботу, тому що требують начальство. Ніхто не може бути осторонь, зовсім ніхто. Навіть ізраїльтяні, корені, які ізраїльтяні, вони також дивляться новини. І знову ж таки, ми всі тут також живемо у війні, але ми тут живемо багато років. Ми знаємо, що це таке. Ми знаємо, що таке дивитися в очі дитини, яка тиждень не виходить із бомбоубіжища. Це дуже важко. Ми разом, ми з вами. Наш лідер Ігор Цопа, це місто Дніпро, це Мінора. Мінора є в нас, це такий хабат, бейт-хабат. Ми об'єдналися, ми разом. І, як він любить казати, ми 24 години на 7 з Україною. Разом з Україною в серці. Дякую вам за підтримку, яка дійсно дуже важлива для кожного громадянина України в ці важкі часи. Тільки разом, об'єднавшись всім світом, я впевнений, що ми зможемо якнайшвидше завершити цю жорстку кровопроливну війну. Дорогі одесити, ми вистоїмо та ми переможемо. Дякуємо. Другого бути не може. Слава Україні! Героям слава!